Всім привіт! Триває тюнинг наших дробовиків під завдання практичної стрільби. І партнером цих випусків є магазин спортивного спорядження Hot Range. Сьогоднішня тема буде більш цікава тим, хто використовує напівавтоматичні рушниці, оскільки говорити будемо про кнопку затворної затримки. Те, наскільки кнопка вашої затворної затримки є зручна, буде значно впливати на ваші результати в змаганнях по практичній стрільбі. Перше, що я хотів би вам сказати, це ті випадки, коли зручна і вдало відтюнингована кнопка вам значно спростить життя і допоможе на змаганнях. Перше, це положення готовності зброї номер 3, коли зброя повністю заряджена. Вам необхідно після того, як ви досилаєте перший набій, натиснути на кнопку. Кнопка малого діаметру, кнопка жорстка, кнопка, на яку взагалі важко влучити пальцем або важко натискати, не дасть це вам зробити настільки ефективно, як необхідним чином відтюнгована кнопка. Наступний випадок. Використання матч-сейву. Це той випадок, коли ви залишились з пустим затвором, спрацювала затворна затримка, а мішені ще не закінчились. Тоді вам необхідно інтуїтивно докинути і, не дивлячись на свою кнопку, натиснути на неї і виконати постріл. Другий випадок, коли зручна кнопка вам допоможе виконати завдання більш швидко, більш ефективно. І останній випадок – це екстрене дозаряджання більше, ніж одного набою. Знову ж таки, ви залишились з відкритим затвором, і вам необхідно дозарядити, наприклад, 2 набої. Ви робите наступну маніпуляцію. І переходите на стрільбу. Це найбільш часто зустрічаючися випадки, коли кнопка затвору відіграє важливу роль у швидкості виконання певних маніпуляцій. Існують також інші, але ми не будемо вдаватись в такі подробиці, а переходимо до видів кріплення, видів встановлення цих кнопок, які можна обрати. Існує 2 типи встановлення кнопки затворної затримки. Перший – класичний, такий, як використовується на Benelli M2, коли стандартна кнопка просверлюється, нарізається різьба і вже до неї накручується відтюнінгована кнопка необхідного діаметру. Вона може бути будь-якої форми, будь-якого діаметру, але принцип кріплення завжди буде один і той же. Просверлена стандартна кнопка і в неї загвинчено шуруп або гвинт. Але є такі рушниці, я бачив здебільшого турецького виробництва, які мають полукнопку, тобто пустотілу, яка не має всередині металу. І вирішити це ось таким чином стандартним, тобто нарізати різьбу змоги ніякої немає. Тоді використовується другий тип кнопок. Це кнопка у вигляді накладки. Частина кнопки кріпиться під цівкою. Я точно не знаю, яким чином, оскільки ніколи не використовував їх. А інша частина накладається на стандартну кнопку. Тобто у вас лишається стандартна кнопка, але завдяки ось такій збільшеній площині ви можете натискати і більш зручно закривати ваш затвор. Це щодо типів кріплення. Тепер щодо типів самих кнопок. А точніше до форми. Яка форма є оптимальною? Я, починаючи з того часу, як перший раз в руки взяв Benelli M2, використовував завжди ось цю кнопку від Nordica. Тобто стандартна кругла кнопка, і був нею цілком задоволений. Але рік тому я перейшов на систему заряджання Load Quad. І вилізла наступна проблема. Коли я закидував Load Quad, через те, що силует кнопки видається над
над профілем вікна заряджання я набивав собі великий палець ось в цьому місці. Це було достатньо некомфортно і збивало з чіткої зарядки. Тому я вирішив цю проблему наступним чином. Я відрізав частину кнопки і, в принципі, вирішив цю проблему. Але після цього я замислився, в принципі, чи якщо я вже відрізав практично половину кнопки, чи є ця кругла форма оптимальною для тюнингу кнопки затворної затримки. І ось що я з цього приводу думаю на сьогоднішній день. Справа в тому, що для того, щоб закрити затвор, необхідно натиснути саме на усю на передню частину кнопки. Ось таким чином. Затвор закрито. Якщо ви спробуєте натиснути на задню частину, тобто ось сюди, затвор жодним чином не реагує. Тобто можна зробити висновок, що ось ця частина кнопки, вона взагалі не відіграє жодної ролі в виконанні функцій кнопки затвору або скидання затворної затримки. Я думаю, що приблизно тим же шляхом йшли зброєри з Тарантактиколи, коли виготовляли цю кнопку. Оскільки в ній немає ані задньої частини, ані верхньої частини, а вся кнопка заакцентована, виготовлена саме в передній частині, тобто в частині, яка ефективно працює. Тому на сьогоднішній день я вважаю, що оптимальною формою є ось така прямокутна форма, подібна до кнопок Тарантактикалу або інших виробників. Наступне. Власне кажучи, тепер переходимо до монтажу кнопки. Я хочу змінити, як ви зрозуміли, свою ось цю трохи погризану, обкусану кнопку на кнопку від Тарантактикалу. Нічого складного в цьому немає. Вигвинчуємо одну кнопку, ставимо іншу кнопку. Єдине, що хотів би вам порадити, це використовувати фіксатор різьби. Це необхідно, оскільки без фіксатору різьби внаслідок коливань, внаслідок вібрації від стрільби ваша кнопка просто може початись розгвинчуватись і провертатись в різні сторони. І якщо на круглі кнопки ви цього просто не помітите, оскільки вона кругла і ідентична з будь-якої сторони, то якщо така кнопка у вас стане, наприклад, вниз, це буде не дуже зручно вам і може бути неприємним сюрпризом. Ну що, давайте встановлювати. І так, спочатку викручуємо нашу кнопку. На жаль, болт в мене злизався і необхідно користуватись плоскогубцями. Так, і встановлюємо нову кнопку. І так, начебто все вийшло, кнопка встановлена, і зараз давайте трохи потестуємо. І так, мені необхідні перчатки, пояс, рушниця, вперед. Третє положення і додаємо матч-сейф. До речі, з приводу матч-сейву хотів би додати, що бачив у когось відео, точно не пам'ятаю де і як, але бачив ось таку помилку. Людина докидує набой з матч-сейву, після цього переносить руку знову на цівку і лише після цього стріляє. Мені здається, це не дуже ефективно. Краще, як тільки ви натиснули на кнопку, відразу робити постріл, утримуючи рушницю за ствольну коробку. Це, можливо, не так зручно, але для того, щоб виконати один постріл, цього достатньо, а швидкість зростає значно. І так, дивимося, як це необхідно робити. Залишились без набоїв. Кидаємо, натискаємо і тут же стріляємо. Ось таким чином. І останнє, пробуємо дозаряджати пару набоїв. Імітуємо ситуацію, коли у нас завершились набої. Ага. Запобіжник. Запобіжник спрацював нормально. В принципі, працює все нормально, але наскільки ця кнопка зручна, покаже лише час.
До нових зустрічей, на все добре.